Окрім Світязявшацькому національному парку, є чимало диких озер, розповідає екскурсовод Роман Олександрович. Каже, їх усіх побачити впродовж одного дня нереально. Розгледіти озера можна, вирушивши на сафарі на позашляховику бездоріжжям та лісовими хащами. Землі доволі такі багаті на рослинність, на тварину. Дуже близько озера Світязь, водичка близько, дуже чиста. Дуже багато тут піску, подекуди можна бачити сірий мох ісландський. Це озеро у селі Кошари, розташоване між трьох кордонів – українського, польського та білоруського. Вода тут прохолодна, багата на гліцерин, має багряне забарвлення, говорить екскурсовод. Це у нас озеро Ритець. Можете бачити, що забарвлення води червоне, багряне. Це все діло за рахунок того, що болота торф'яні, велика кількість місту металів. Тригодинний маршрут пролягає п'ятьма озерами. Для любителів активного відпочинку підготували екскурсію на байдарках. Зі слів інструктора Сергія Стадніка, тут можна побачити бакланів, мартинів, білих та сірих чапель. Починаємо свій маршрут з озера Перемут. Протягність в одну сторону буде 5 кілометрів, там потім відпочинок на плавучому острові. Потім йдемо в сторону Світязя, теж 3,5 кілометра. Це один з маршрутів озерами Луки й Перемут. Менше 10 кілометрів із зупинками можна пройти за 3 години, каже туристка Ольга, свого прізвища не називає. Дуже гарна природа, дуже гарні озера, неймовірні враження. За 6 кілометрів від старту – дикий острів, земля тут рухається. Це остров Плавун, він на воді, а у нас навіть щуп є. Це наш щуп, показує, скільки туди мулу. Роман Олександрович каже, останніми роками в національному парку популярними стали екскурсії на велосипедах. Багато місць, на яких побувати непросто. Навіть місцеві інколи думають, що вони все бачили. Кожен маршрут відрізняється від попереднього, тобто єдине, що вони можуть перетинатися в певних місцях. Є веломаршрути, є піші маршрути. Є оглядові майданчики, обладнані місця для відпочинку, рекреаційні пункти. Того всього практично не було років 10-15 назад. Цікаві речі. Можна побачити, дітям показати. Павло Мельничук, Оксана Ковальчук, Сергій Поліщук. Новини на Суспільному. Волинь.